Добрий день, ось ячмінь з люцеркою. Там відео є, як я його удобряв, руками ходив, розкидав. Це я ось порозкидав. Вже давненько пройшло, не було времени. Там видно, який він був маленький такий, жовтенький. А це після удобрення, звісно, пішов. І люцерка вже, дивіться, яка. Так що, може, ячмінь і не скосим, прийдеться косить люцерку. Так що, хотілося б і ячменя скосити, ну, хто його знає, подивимося. Ну, люцерка, звісно, хороша. Селітра сработала, з одним словом. Колоски теж хороші. Ну, і люцерка вже доганяє. Може, прийдеться і косить. Треба ще з батьком перебалакати. Так що так. Да, удобрення є удобрення, як не кажи, ну.